З новим роком на Сумщину прийшла і справжня зимова погода. За прогнозом, хуртовина і сильні морози, які стають суцільним викликом для військових. Саме тому волонтери української команди працюють в посиленому режимі, аби забезпечити наших захисників такими необхідними зараз хотпаками, до яких входить міні-піч, спиртова та хімічні грілки. Дуже приємна місія, коли щось корисне робиш, особливо для посилення безпеки, так би мовити, на Сумщині. От. І сьогодні якраз була нагода і можливість провести окопні набори для наших хлопців, які мужньо захищають кордони Сумщини. Це 8-ме ДФТГ, одне з найбільш таких потужних ДФТГ, яке, по суті, є і як донором для Збройних сил, бо більш молодих хлопців з звідтіля забирають, а вони проходять тут підготовку. Вони стоять на блокпостах, а це дуже і небезпечно зараз при ризиках вторгнення і ДРГ. От, і дуже незручно зараз в зимовий період. Тому якраз завезли від волонтерського штабу української команди окопні набори. Це такі зігріваючі набори, які дуже корисні будуть для наших хлопців і дівчат, які тримають кордони Сумщини. Добровольчі формування в перші дні війни відіграли важливу роль у захисті Сумщини від ворожої навали і по сьогоднішній день продовжують виконувати бойові завдання. Тактична підготовка, аеророзвідка, перша медична допомога – це неповний перелік того, чому навчають бійців добровольчих формувань. Командир 8-ї ДФТГ, який з 2014 року боронить країну від окупантів, впевнений, сьогодні захист країни має стати справою кожного. Ми перший батальйон добровольський создали до повноштовного нальоту, оцього повномасштабного, 10 лютого. Ну, так як командуючий не назначив якби командира тут, і так воно 10 лютого пройшло. Потім ми создались 13 числа квітня 22-го року, 13 числа, набрали з добровольців, ті, які з перших днів от, тут були, у нас набрали людей от, і виконуємо завдання, які нам ставить і наше командування. Виконують бойові завдання на всіх блокпостах наші люди, а також в нас є ПВО. От, і от, от такі набори, от якраз для ПВОшників, от іменно зараз морози. От, їм якраз стоять ж ночі, зима, морози. От якраз такі набори ми будемо вже вирішувати самі, скільки там хватить. Завдяки нашим мужнім і незламним військовослужбовцям, які титанічними зусиллями стримують російську навалу, а також спільними зусиллями небайдужих громадян і волонтерського штабу «Українська команда», віримо і наближаємо нашу перемогу.